У Харкові поліція викрила групу квартирних крадіїв. Правоохоронці затримали зловмисників одразу після скоєння ними злочину. 13 липня о 15:14 до відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця багатоповерхівки по вулиці Краснодарській. Чоловік, повернувшись додому, виявив в квартирі виламані замки та зникнення грошей, виробів із золота, мобільного телефону, срібних та ювілейних монет. За скоєння крадіжки поліцейські затримали трьох чоловіків, раніше засуджених за майнові злочини. Під час огляду автівки, якою користувалися зловмисники, були виявлені пристрої для злому двірних замків, а також речі та майно потерпілого. На даний час проводяться обшуки за місцями мешкання зловмисників з метою вилучення речових доказів по раніше скоєним крадіжкам у Харкові та області.